Доброго дня, пане президенте. Луїс Абель з «Ель Паїс», з газети. Вагнерівці вважають, що 25 тисяч – це з 400 тисяч окупантів за підрахунками кількості їхньої армії. Чи важливий зараз цей конфлікт цих 25 тисяч проти тих 400 тисяч? І чи цей конфлікт в короткий тривалий термін якось вплине на контрнаступ? Таке сучасне, абсолютно терористичне явище, як російська армія, в якій потужну частину складає чи складав так, вагнерівський напрямок. І це дуже важлива тема. По-перше, я хотів би, щоб ми з вами розуміли і були в однаковому інформаційному, в інформаційній площині щодо ситуації з вагнерівцями. Найпотужніше угрупування вагнерівців було на сході України. А вони використовували найманців і мобілізували туди, ви знаєте, зеків, так, які були в тюрмах Російської Федерації. Чому на сході у них було дуже потужне угруповання? Тому що всі вагнерці, які знаходилися на сході нашої держави, мали тільки один вихід з ситуації. Вони не могли відмовитись, навіть коли в тюрмах їх забирали, вони не могли залишитись в тюрмах. І все це маячня, коли хтось говорить, що у них був якийсь вибір. У них не було вибору потім і на полі бою. Вони йшли першим угрупованням, вони йшли вперед і знали, що вони не можуть зупинитись. Ми бачили це явище, навіть коли вони йшли. Відео з дронів, розвідка мені все це показувала, навіть якщо вони йшли в лінію вперед. І ми їх атакували, і більшість з них гинула. Ті, хто залишались, вони не повертались назад. Вони продовжували йти вперед. Чому? Тому що якщо ти йдеш вперед до нас, вони знали, що вони можуть попасти в полон, вони можуть бути пораненими, а якщо вони в полоні, то вони залишаться в полоні. Тобто у них був шанс вижити. Шансів повернутися назад, не виконавши завдання, яке їм ставили, таких шансів немає. При поверненні назад до своїх сил, до своїх військових вагнерівців вбивали. Тому і говорили, що вони дуже потужні. Чому? Тому що у цих людей, у цих зеків, у цих людей, ким би вони не були у минулому житті, у них не було виходу, вони повинні були йти вперед. Тобто це живий такий паркан, жива сила російського угруповання. Всі інші мобілізовані сили Росії не мотивовані, вони завжди бігли, вони слабкіші за наших, а цим нема чого втрачати. Тобто вагнерівці складаються із двох напрямків. Найманці професійні і мобілізовані люди, які просто м'ясо. Просто живе м'ясо для Росії. І ось так це відбувалось. Ось всіх цих людей, включно з професійними найманцями, тільки на сході України, я можу тут вам сказати не для балансу, а для реальних цифр, наші війська знищили 21 тисячу і 80 тисяч було поранено їх. Тобто біля 100 тисяч людей, вагнерівців, наші війська на сході вбили або поранено. Тобто це були колосальні втрати для вагнерівців. Колосальні. Тобто ви собі можете уявити, скільки їх на сході нашої держави, і в цілому на території нашої держави, але яке велике угруповання на сході нашої держави. Тому коли хтось говорить Бахмут, що там, для чого, зараз всі бачать. Ми знищили реальний кулак вагнерівців на сході України. І тепер, коли це відбулось, ми можемо так вже відкрито говорити. Для чого? Ось для чого. Ми знищили мотивований
І навіть через те, що вони хотіли вижити. Тому все ж таки мотивований склад російської армії. І це дуже важливий момент. А вже ж, у них багато ще людей, багато військових з досвідом є, багато різного, але ви повинні розуміти, що найбільш мотивована людина – це та, яка хоче вижити. У нас мотивовані люди, ми всі мотивовані, ми також хочемо вижити, але у нас просто інше виживання. Ми хочемо, щоб вижили наші діти, і наша земля, і наші батьки. І це також виживання. І тому це була дуже важлива операція. І це також частково відповідь на питання, а що таке контрнаступ, а як це відбувається? Гібридна війна. Контрнаступ різний. Вбити таку потужну силу і такої кількості найманців, терористів, вагнеровців на сході України – це також контрнаступ. Це серйозний плацдарм для того, щоб потім наші війська могли рухатись вперед, демотувати ворога, демотувати їх кулак, який бореться за своє життя. І тому це також частина. Коли хтось каже, українські війська почали 4-го, 1-го, 10-го числа, ми почали раніше. Ми багато чого робили. І зараз ми вважаємо, дай Бог, ми віримо, що у нас достатньо буде сили мотивації, щоб все те, що ми зробили раніше, щоб нам допомогло йти вперед. Тепер щодо вагнерівців, які пересуваються на територію Білорусі. Ми розуміємо, для чого це відбувається. Можуть бути різних багато там страшилок, що саме там вони готують інший потужний кулак щодо наступу в Україну, або щодо різних ДРГ дій на кордоні з Польщею, або на кордоні з Литвою, або йти кудись на країни НАТО, тиснути. Дивіться, багато такої інформації ще буде, тому що ця війна, вона частково на полі бою, частково в інформаційному просторі, частково за лаштунками політики. І тому це і є гібридна війна. І тому ми розуміємо, що вони будуть робити з зеками. Сьогодні, після того, як Путін зрозумів, що це виклик, тобто велика кількість в Росії людей підтримала Пригожина. Тобто це ж зрозуміло. Коли ви дивитесь на соцмережі, ви розумієте, що у них відбувається. В Росії був розкол. І це факт. Його вертикалі потужної більше не існує. Велика кількість в Росії підтримали Пригожина, а велика кількість підтримує Путіна. Тобто це говорять так, що це їх внутрішній конфлікт. Ні, це дуже впливає на їх потужність на полі бою. У них немає... А чому це відбувається? Чому такий конфлікт? Давайте проаналізуємо. Чому тут раптом Білорусь? А це говорить про те, що вони програють в війні. Якщо у них немає перемог, об'єднаних перемог на полі бою, вони починають шукати, хто винен. Бо вони повинні мотивувати своє суспільство. Тобто у них немає більше перемог на полі бою в Україні. І вони починають шукати, хто винен. І тепер одна частина Росії буде шукати винних серед пригожинців, інша серед путінців. І так воно і відбувається. Це говорить про те, що Путін не один вже. Вже кілька Путіних з різними прізвищами. Ось що відбувається. У них слабка ситуація. І цю ситуацію нам треба використовувати її, щоб витиснути ворога з нашої землі. Білорусь, ми розуміємо для чого і що там за кількість може бути вагнерівців на території Білорусі. На сьогодні, по нашим даним, на сьогодні
Ми вважаємо, що вони будуть підіймати інформаційну хвилю, що дуже небезпечна ситуація, і що це буде великий тиск і небезпечність і для України, і для Європи. Ми вважаємо, що на сьогодні це буде тільки інформаційний тиск. Ми вважаємо, що на сьогодні вони не спроможні щось дуже серйозне зробити проти України. Але тим не менш, ми будемо займатися цим напрямком, ми будемо слідкувати за північчю нашої держави, і відповідні команди від мене сьогодні главком і командувач цього напрямка отримали. Добрий день.